доїбати мотор, блядь, нахуя? Ступися, ти мішаєш, блядь. Ще трошки. Ну добре, а ти сюди заїдеш, а там же далі ти приветів. Там далі він піде, там немає. Бери ще раз розганяйся. Не треба, він зараз поки не витягнику. Не пробуй, я руль виверну. А що тобі треба дати свечку? Безстрашний. Безсмертний, блядь. Це же тобі то останнє, хто є свечка, куди твоє буде. Де ж усіх? Воно прозі залишає. Пішов не було! Бля. А то немає тут нічого такого. Та як того завезти? Ну, спертей.